Веснянка цьому рівненському етноколективу вже понад 30 років. У його скарбниці все різноманіття поліської пісні. Веснянки, колядки, щедрівки. У всіх відчувається магія нашого краю. Вітер по голові вадає. Випадково в інтернеті на альбом «Веснянки» натрапила джазова виконавиця Анна Чайковська. Прослухавши декілька творів, вже не могла відірватись. Співачці захотілось поєднати два стилі – етно і джаз. Ми зробили одну-дві версії, через деякий час вийшов альбом, і виявилося, що 6 пісень з 9 це пісні саме з репертуару «Веснянки». У «Веснянці» кажуть, що поєднання у музиці різних стилей та жанрів потрібне і перспективне. І додають, що багато молодіжних колективів і до цього використовували їхні напрацювання. Різні форми, різні жанри, які базуються на народній традиції, на місцевій традиції, мають право на життя, більше того, вони є успішними. А моя мати не ткала пили. Презентація Анною Чайковською та акустик-квартетом унікальної програми етноджазу відкрила в Рівному 8-й міжнародний джазовий фестиваль Art Jazz Corporation. Як зазначив його організатор Сергій Гемберг, цього року у фестивалю виросли крила, адже його гаслом стало «Мистецтво бути вільним». Ми зібрали всіх митців, людей, які дійсно відчувають свободу, свободу творчості. Це дуже приємно, що до нас завітає гуру джазової музики Олексій Коган, до нас завітають музиканти з Польщі, з України. 3 дні любителі музичної імпровізації матимуть змогу послухати найкращих виконавців. Крім того, у програмі фестивалю виставка джазових фотографій та майстер-клас фотографа Олега Маковського. Завершиться джазовий вікенд у парку «Лебединка», де гратиме блюз Максим Таврійський. Галина Баранчук, Оксана Фусик, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».